Бездротові автомобільні пилосмоки почали з'являтися на ринку України віднедавна, але вже стали хітами продажів завдяки простоті користування та своїй компактності. У нас на огляді сьогодні два бездротових пилосмоки від компанії BaseUse та від компанії Xiaomi. Давайте подивимось на них поближче, аби зрозуміти, який з них варто обрати. Мене звати Роман, ви на каналі інтернет-магазину КТС. Посмоктали, а точніше, поїхали. У комплекті з BaseUse ви знайдете дві насадки – щітку та довгу щелинну насадку, кабель для зарядки USB Type-C та атласний мішечок. У комплекті з Xiaomi також передбачені коротку та довгу щелинні насадки, кабель USB Type-C та мішечок. Загалом комплекти схожі. BaseUse виконано у формі капсули з металу, на кінцях якої є пластикові вставки. Одна частина має отвори для відведення повітря, а якщо відкрити ковпачок на іншій, то відкриється доступ до робочої частини пилосмока. На пилососі є тільки одна клавіша для увімкнення або вимкнення пристрою. Поруч розташувався індикатор батареї. Вага пилососа складає 560 грам, при довжині корпусу 23 см. Мені особисто цей пилосмок нагадує термос. Він легко поміститься як в бардачок, так і в підстаканник. Однак варто зауважити, що його форма не є ідеальною. Окрема ручка для тримання пилосмока була б доречною. Xiaomi виконана із Soft Touch пластику чорного кольору. На корпусі є лише одна клавіша для увімкнення та вимкнення пристрою. Як і в BaseUse, тут потрійний індикатор заряду батареї. Вага пилососа складає 690 грамів. Це на 130 грамів більше, ніж у BaseUse. Однак тут є беззаперечна перевага – це ручка для тримання пристрою, що додає йому 100-500 балів до зручності користування. Обидва пилосмоки працюють від вбудованого акумулятору. І це дійсно зручно, бо жодні дроти не будуть заважати вам прибирати в автомобілі, але наскільки вистачить одного заряду. Поки я розповідатиму про автономність, покажу вам, як відкрити та почистити пилозбірник. BaseUse від одного заряду працює 21 хвилину, Xiaomi – 24 хвилини. Близько 20 хвилин цілком достатньо, аби навести лад у салоні. Тим більше, що такі пилосмоки призначені не для комплексного прибирання, а для підтримки чистоти. Ємність акумулятора Xiaomi складає 4000 мАч, в той час як у BaseUse – 2000 мАч. До речі, обидва пилосмоки заряджаються до 100% приблизно за 180 хвилин через роз'єм USB Type-C, що теж приємно, сучасно. Незважаючи на те, що автомобільний пилосмок від Xiaomi має вдвічі більшу батарею, він працює лише на 3 хвилини довше за BaseUse. Усе через різну споживчу потужність. У Xiaomi це 80 Вт, у BaseUse 65. Відрізняється у пристроїв і потужність всмоктування. В Xiaomi це 5000 паскаль, а в BaseUse 3750. Пилосос Xiaomi зможе витягти бруд та сміття з більш важкодоступних місць та потягне більш важке сміття, ніж BaseUse. Обидва пилососи, як ви вже бачили, працюють без мішка для збору сміття, а відповідно це суттєво полегшує вам роботу по їх очищенню. Завдяки HEPA-фільтрам вони вловлюють найдрібніші частинки пилу. В обох пилососах є зворотній клапан, який не дозволяє сміттю випадати назад. Бездротовий пилосмок – це дійсно must-have для тих, хто хоче підтримувати чистоту у салоні свого автомобіля. Звісно, вони не забезпечать вам глибокої професійної чистки, але впоратись з незначним забрудненням, сміттям та пилом у важкодоступних місцях вони можуть без проблем. Модель від Xiaomi може похвалитися високою потужністю всмоктування 5000 паскаль та зручною формою зі спеціальною ручкою. BaseUse у свою чергу може похвалитися елегантною капсульною формою, легкістю корпусу та надзвичайно привабливою ціною.